Ну і, зокрема, про ситуацію в аеропорту Донецька говоримо з гостем студії Андрій Білецький, командир батальйону «Азов». Вечір добрий. Доброго дня. Скажіть, яка у вас остання інформація щодо подій в аеропорту Донецька? Ну, тільки що декілька хвилин назад говорив з хлопцями. Ситуація досить важка, але аеропорт контролюється. Бої йдуть надзвичайно важкі, але особливо останні декілька днів. Тобто та сторона почала використовувати знову важку артилерію, ствольну, реактивну, кидалися досить серйозні сили в бій. Ну, на зараз ситуація більш-менш стабільна на нашому боці, але бої. А от що кажуть бійці про те, скільки ще часу вони зможуть утримувати ці позиції в аеропорту? Насправді, питання утримання аеропорту – це питання повноцінних резервів, це питання артилерійського прикриття, це питання волі нашого командування, нашої влади утримувати Донецький аеропорт. Тому що там не потрібні величезні сили для того, щоб його утримувати. Якщо вчасно будуть поступати резерви, ну, якщо це що буде конкретно? Працювати артилерія, людські резерви, резерви техніки. Там шикарні комунікації, в тому числі і підземні. Там досить потужні споруди. І аеропорт утримувати можна надзвичайно довгий час. Що для цього конкретно треба, окрім військового, окрім того, що, мабуть, треба ротації проводити, так? Ну, ясна річ, навіть якщо хлопців називають зараз в аеропорту кіборгами, вони насправді не залізні. Нерви людини, фізичні сили людини, моральні сили людини, вони не залізні. Людей, безумовно, треба міняти. Треба періодично проводити якісь зміни, виводити підрозділи, які знаходились довгий час в бою. Ну, це абсолютно самозрозумілі речі. А щодо техніки, якої бракує, можете сказати? Я не бачу, щоб її бракувало в українській армії. Може, її зараз бракує в Донецькому аеропорту. Я теж. Там стоять наші побратими, там стоять наші близькі друзі з кіровоградців і так далі. Але моїх підрозділів там безпосередньо немає. Нам не вистачає техніки на фронті, я можу загально сказати, але її вистачає в армії. Звичайно, йдеться про звичайну бронетехніку, йдеться про артилерійське прикриття, про реактивні системи, про орудія. Щодо загальної картини, що скажете про таке умовне перемир'я, яке існує? Як ви прокоментуєте ситуацію? За декілька останніх днів, так, починає вже ситуація тривожити, фактично можна говорити про закінчення перемир'я. Зараз іде майже по всьому фронту. Я чую від друзів від Луганська до у нас до Новоазовська, йде повністю на всій дузі напруги, йде повноцінна вже війна. Єдине, що інтенсивність конфлікту не така, як, умовно кажучи, 3 тижні назад. З чим це пов'язано? Ну, українська сторона в міру можливостей зберігає це перемир'я. Українська сторона не переходить до активних дій, до наступальних дій, як таких. Це пов'язано з наступом або спробою наступу. Такого, знаєте, це скоріш не наступ, а спроба відтискання. Тобто ви потроху відходьте, ми будемо потроху займати територію. Вони притискаються досить нагло до наших територій. Це от спроба такого тиску зі сторони бойовиків по всій лінії. Ну, вочевидь, вони або хочуть продовження конфлікту, тобто зірвання таким чином навіть цього хиткого умовного перемир'я. Або це просто тактика видавлювання, потрохи вичавлювання українських сил, які вони потроху заміняють. Ну, в Маріуполі вони відверто кажуть, в Новоазовську абсолютно, що ми будемо йти по кроку, ми будемо довбити кожен кущ артилерією, ми зайдемо в Маріуполь без бою. Ви відходьте потроху, ми потроху зайдемо в Маріуполь. Ну от за вашими прогнозами, що буде з Маріуполем? Яка ситуація зараз? До чого варто готуватися мешканцям Маріуполя? Абсолютно така ж сама, як в Донецькому аеропорту. Утримати місто, навіть відкинути до кордону росіян, абсолютно реально і можливо. Тобто це політична воля? Силами навіть
того угрупування, яке є зараз на південному напрямку. Це питання політичної волі. Якщо Маріуполь здадуть, то це буде питання не військовиків, а політиків. Це буде не військове питання, а політичне питання. Наскільки бійці готові до змінення погодних умов? Зокрема, от, ну, явно, що скоро холоди, навіть вже дуже холодно вночі. Ну, питання щодо екіпірування. Значно краще, ніж зазвичай в українській армії. Все-таки дещо для цього було зроблено. Я можу судити по Нацгвардії, там, МВС, навіть армії. Але абсолютно недостатньо. Тому що армія зустріне війну, зиму в польових умовах. В польових умовах. Польові умови – це не умови казарми. І там людина повинна бути значно краще оснащена, ніж якщо вона знаходиться на казарменому стані. Зараз армія в польових умовах і в особистому екіпуванні, і в екіпуванні підрозділів є величезні пробіли. Тобто повинні бути як не те, що навіть в арміях НАТО, навіть так, як в Радянському Союзі. А як в арміях НАТО? Ну, існує ціла система. Є пересувні опалювані блокпости, є пересувні опалювані казарми. Не йдеться про намет з буржуйкою. Йдеться про повноцінну казарму, яка складається з двох-трьох модулів, які мають автономне опалення, і так далі, і тому подібне. Є ціла інфраструктура. До речі, навіть по радянським стандартам вона була. Вона існувала. Існували арктичні готелі для ракетних підрозділів і так далі. Пересувні. Пересувні на базі там, ракетних тягачів. Я їх навіть бачив в Маріуполі. От, це все існувало. Це все давно продано. Нове не закуплено. І це теж питання, тому що одна справа вдягнути солдата в берці, там, анорак і так далі, і тому подібне, а інша справа – це життя підрозділу. От, власне, тому що всі навіть в інтернеті пишуть про те, що не вистачає там теплих речей, але це, вочевидь, настільки, ну, це дуже мало. Це невеличка частина, насправді, так, того, чого не вистачає. Це невеличка частина. Це невеличка частина. Наша армія, у нас унікальний солдат, насправді, він вже вигадує, ми вже вигадуємо, ми вже робляться приготування і так далі на місцях, вона перезимує. Але я сподіваюся, що країна нам поможе. Все-таки. І ще питання останнє про те, я просто хочу вашу думку дізнатися з приводу того, з приводу чуток про те, що Донецький аеропорт збираються здати за будь-яких умов. Ваша думка? Ці чутки тривожать мене в ситуації, мене тривожить життя моїх друзів, які там знаходяться, і соратників. Але от ці чутки тривожать, мабуть, найбільше, тому що я ж кажу, я не бачу варіанту, як ДНР зараз зможе власними силами, без там якогось широкомасштабного наступу росіян, наприклад, взяти Донецький аеропорт. Військового вирішення для них цього питання не існує. А от договорняк може існувати. І це тривожить. Андрію, дякую за ваші коментарі. Андрій Білецький, командир батальйону «Азов», говорили про, зокрема, про ситуацію в аеропорту міста Донецьк.